будівлі, яка знаходиться позаду мене, за адресою вулиця Проскурівська 1, а також одна з цікавих персоналій, яка й побудувала цей будинок, яку звати Соломон Бар. Так починає свій перший відеоролик про старовинну будівлю, що знаходиться у Хмельницькому на вулиці Проскурівській. Його автор – фахівець туристично-інформаційного центру Владислав Чупрун. Каже, це перше відео, яке днями вийшло в соцмережах в межах відеопроєкту центру «Стежками Хмельницького». Найперше відео ми вирішили, що потрібно зняти з тою будівлею, з тою особою, яка б могла бути тим самим гачечком, на основі якого б людина взяла і зацікавилась би іншими якраз спорудами, іншими цікавими фактами стосовно нашого міста. І от ми вирішили, що першою особою має бути Соломон Барак і його будинок на Проскурівській 1. Зверталися ми до матеріалів Сергія Миколайовича Ясюніна, нашого краєзнавця і історика, який якраз і надав нам оці дані, на основі яких ми відзняли сам цей ролик. Відеопроєкт «Стежками Хмельницького» – це пілотний проєкт, започаткований фахівцями туристично-інформаційного центру Хмельницької міської ради, говорить директор туристично-інформаційного центру Віктор Герасимчук. Відеопроєкт про унікальні будівлі міста Хмельницького та жителі, які розбудовували наше місто. Почали працювати з відомими істориками міста, з нашими музеями, з такими провідними знавцями нашого міста. І перший наш такий пілотний проєкт, це була перша серія про будинок Проскурівська номер 1, про відомого, такого, як сказати, започатківця в місті Шипучки, такої содової води. Старовинні будівлі Хмельницького, а тоді Проскурова, мають досить цікаві історії. Про них інформують таблички з QR-кодами, розповідає співробітник обласного краєзнавчого музею Сергій Ясюнін. Каже, новий проєкт можна доповнити додатковими матеріалами. Є перевидані старі поштівки, в них продаються такі ж, скажімо так, ілюстративні матеріали по окремих будинках. І є теж туристична продукція, яка буде, принаймні, я думаю, користуватися попитом. По-друге, безумовно, можливо, на наступному етапі, коли сюжети будуть зніматися, потрібно звернутися обов'язково або до музеїв, або до архіву. Тому що в тих самих архівах збереглися документи про ті ж самих людей, які мешкали або будували той будинок, або події, які відбувалися в тому будинку. І ще можна доповнити отакими, той ж відеоряд з такими документами. За словами Віктора Герасимчука, скільки відео про будівлі Хмельницького буде знято, ще точно не знає. Усі вони будуть розміщені у соцмережах. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.